Норвегія така. Отакі тракторці спереді відкидають сніг повно. На обочину. Ну багато взагалі працюють, розкидають. Бо тут, якщо її не розкидати один день, то воно все стане. Попав я в Норвегії, справжній катаклізм. Може, для них це не катаклізм, але для мене я такого не бачу. Тут же де-не-де вже понагортали кучугури висотою 2-3 метри. Де машини так позасипало, що тільки по кучугурі зрозуміло, що там авто. Просто засипано геть. Оце вважайте, що тут прибирали не раз. І все рівно скільки снігу. Тут це центр, і тут прибирають, прибирають і прибирають вже 3 дні підряд. Бачите, які кучі. Це повикидали звідси. Вже на рівні хат місцями. Отак. Але вітру такого катастрофічного в місті нема. Бачите, на козирку скільки? Пів метра. Тому падає тихо, спокійно. Спокійно, тихо, рихлий сніг такий. Чайки навіть літають, бачите? Так. Чайки літають. Що вони літають? Що вони шукають? І ворона. Оце пам'ятник, двохметровий солдат. Бачите, тут взагалі це радхаус. Взагалі сніга тут до нього не зайти. Бачите, державний прапор. Бачите, які тут ці, як їх, патики стоять. Невеличкі, нормальний патичок, покрашений, державний. І дивіться, який гарний прапор. Завжди новий, завжди чистий, ідеальний. Не те, що в нас ганчірки вішають і вішають. Ганчірки. Ганчірки на патиках. Бачите, там людина йде, куча. Ота людина 1,90 м. Та куча точно 4 метри висотою. Таке.